Привіт, друзі, я Дмитро Розумовський, це мій канал, блог Розумовського. Також підписуйтесь на телеграм-канал, посилання в описі, ставте лайки, коментуйте та поширюйте це відео. А я починаю. Останні новини для проросійських сил, пропагандистських сил, вони, знаєте, все гірші, гірші і гірші. Це, в принципі, правильно, так і має відбуватися, тому що Служба безпеки, вони наступають, зайняли наступальну позицію і діють по всіх фронтах. Перше питання по Рабіновичу, самому відомому депутату від ОПЗЖ, відкрили кримінальне провадження по заяві депутатки від партії «Голос» за те, що він опублікував мапу без Криму. Ну, абсолютно правильно, але тільки треба, щоб було процесуальне рішення і притягнення до кримінальної відповідальності. Друге, тільки що стало відомо, що одного з експертів по телеканалам Медведчука, він там працював постійно, і по іншим ютуб-каналам проросійським, які взагалі ведуться з ДНР і ЛНР терористичних республік, йому буквально тільки що оголосили підозру, проводять обшуки, він сам українець, але він, ну, практично навіть не визнає суб'єктність нашої держави, тобто він вважає, що України не має бути, що це, ну, штучно, як то говорять в російських наративах, створена держава. Правильно, дії СБУ оголосили підозру. По Медведчуку і його родичах, по фірмам і по Козака родичах проводять зараз обшуки, це буквально тільки що стало відомо, і обшуки стосуються земельних махінацій. Там десь якийсь кар'єр піднажили і пісок звідти видобували, там десь базу спортивну розширили собі, тому що, ну, замало місця. Дійсно, отак і треба діяти стосовно проросійських сил, але саме основне, про те, що я постійно говорю, треба повертати вкрадене і збитки. Тому що, ну, якщо видобували пісок з кар'єру, то пісок вже туди не повернеш, а збитки державі нанесені серйозні, тому треба арештовувати кошти і потім їх відправляти в бюджет нашої держави. Тільки таким шляхом ми можемо боротися і з проросійськими силами, і з корупцією. Тому що, ну, правоохоронні органи наші, ну, так трошки поки що бездіють. Наступне питання. Стало відомо, що голова Конституційного суду, який відсторонений президентом Зеленський, Тупицький, він знов подав позов до Верховного суду, один раз вже цей позов не прийняли, щоб скасувати указ президента Зеленського про відсторонення. А зараз ми маємо позов прийняти і призначено засідання Верховного суду України. Там десь воно на квітень, на середину квітня призначено, і будуть розглядати питання, чи законно відсторонили Тупицького. Ну, як на мене, це дуже небезпечно, тому що якщо зараз Верховний суд, очікуючи судову реформу, про яку всі говорять абсолютно, і президент, і Верховній Раді говорять, навіть сьогодні Меркель, канцлер Німеччини, закликає українську владу проводити судову реформу і боротися з корупцією. І якщо, не дай Боже, Верховний суд скасує цей указ президента Зеленського, то сам Тупицький повернеться на посаду, і тоді, як сьогодні заявили в НАЗК, голова НАЗК заявив, що є дуже велика небезпека скасування закону про антикорупційний суд. І тоді просто Конституційний суд може скасувати конституційний закон про ВАКС, антикорупційний суд, і в нас не буде антикорупційного суду. А інші суди ці справи кримінальні корупційного характеру розглядати не будуть, тому що в них попередні роки, поки не було цього антикорупційного суду, взагалі не розглядали. І взагалі не було вироків, притягнення, ну, реальних вироків, коли людей саджали до тюрми. А зараз ми маємо такі вироки в антикорупційному суді. І судді отримують 3,5 роки, 5-7 років. І це реальні строки. Тому однозначно треба запобігати тому, щоб було скасування закону про антикорупційний суд. Також Новіков, голова НАЗК, зазначив, що хочуть в Конституційному суді, і є дуже велика ймовірність того, скасувати спецконфіскацію. Ну, як на мене, це буде катастрофа. Я вже не говорю про якісь там кредити, інвестиції західних партнерів, про те, що говорить президент Зеленський, що дуже важливо зараз для України, і це і так зрозуміло, тому що в нас дефіцит бюджету, в нас коронавірус, епідемія, в нас вакцинація йде повільно, тому що відповідні політики на цьому спекулюють, такі як Порошенко, та й не тільки. Всі на цьому спекулюють, тому що хочуть собі зробити політичний рейтинг на тарифах, хоча тарифи шалені, шалені тарифи. І якщо ж зараз ми зупинимо повністю інвестиції в нашу державу, отаким шляхом скасуванням антикорупційної реформи, скасуванням антикорупційного суду і скасуванням спецконфіскації і поверненням Тупицького на посаду, ну, це просто буде, знаєте, шах і мат. Тому я думаю, що влада має цього не допустити. Треба так само, як іде боротьба з проросійськими цими силами,
обшуки, конфіскація, арешт так і має відбуватись по судовій реформі. Треба йти наступальним шляхом. А ми сьогодні маємо, Верховна Рада пішла на карантин, сьогодні буде РНБО, можливо, загальнонаціональний локдаун, і щоб під цим, знаєте, соусом локдауну і карантину тишком-нишком десь не повернули Тупицьку і не скасували до кінця антикорупційну реформу. Тоді це буде патова ситуація. Тому владі треба задуматись і контролювати ці процеси, тому що буде проблема. З вами був я, Дмитро Розумовський. Саме основне, будьте здорові та підписуйтесь на канал.